Людмила Кузьмичова – учасниця війни на території Афганістану. Жінка говорить, лікується тут двічі-тричі на рік. Отримує медикаментозну та психологічну допомогу, фізіотерапію та лікувальну фізкультуру. Інші заклади у лікуванні відмовляють, каже жінка. Проблеми зі здоров'ям, як і всіх, після Афганістану, після контузії. Проблеми з головою, з хребтом, з нервами. Ситуація була, піднялося дуже високе давлення, дуже високі головні болі. Дало як ослаження на ноги, на позвоночник, я практично не ходила. Первинну медицинську допомогу сімейний лікар нам, звісно, цей. А так, у вас є свій шпиталь, ми вас не беремо. Проблеми з фінансуванням на харчування та медикаменти можуть бути початком ліквідації госпіталю для ветеранів. Цього пацієнти побоюються, говорить Людмила Кузьмичова. Я мама двох дочок офіцерів, які були вже в АТО. Я жінка, теж у мене чоловік вже декілька разів був в АТО. У мене зять і сват всі там. І я думаю, що прийде час, і їм треба буде звернутися, а цього шпиталю не буде. Куди ми підемо? Гроші на харчування не виділяються з 1 квітня поточного року. Тоді госпіталь перейшов на новий тип фінансування, заключивши договір із Національною службою здоров'я України. Відтоді продукти закупають представники ветеранських спілок. Продуктів взагалі ніяких не було. Так, вони привозять нам як від овочів, так і до м'ясних продуктів. На даний момент харчоблок тільки на волонтерській допомозі. Якщо потрібно харчуватися на 60 гривень, то ми зараз набагато менше кормимося. От. Ну, поки так, викручуємося, як можемо, грубо говоря. Борошно, крупи, печиво, олію, овочі, рибу тощо привозять ветеранські спілки для харчування пацієнтів госпіталю. Того, що сьогодні є на складі, вистачить менше, ніж на місяць, говорить комірниця Лариса Гончар. Сир кисломолочний, це масло, це молоко ультрапастерилізоване, яке теж вони нам доставили. Яйця, яких у нас зовсім не було, нам привезли. Недофінансування торкнулось і заробітних плат лікарів та медичного персоналу. Марія Курносенко, психологиня госпіталю, говорить, затримують виплати на місяць. Останній раз зарплатню отримували, Боже, я навіть не можу згадати, в минулому місяці, але це було за попередній місяць. Тобто за червень ми ще не бачили зарплатню. Після переходу на новий тип фінансування та укладання договорів на надання 3 пакетів послуг із Національною службою здоров'я України, недофінансування склало близько 58%, говорить головна лікарка госпіталю Олена Кузьміна. Замість необхідних 4,5 мільйонів гривень отримуватимуть 1,5. Зараз велика проблема в медикаментах, у харчових продуктах. До кінця року на продукти нам треба близько 2,5 мільйонів і на медикаменти так само. Тому зараз, звичайно, ми стукаємо в усі двері. Триває переписка із керівними органами, але питання поки не вирішуються. Член опікунської ради госпіталю ветеранів Юрій Степанець говорить, власниками закладу є Миколаївська обласна рада, та не зрозуміло, чому він не потрапив до жодної програми із фінансування. Складається враження, що госпіталь цілеспрямовано знищується. На жаль, до реформи, яка відбувається в країні, госпіталь виявився не готовим в повній мірі, аби вони перейшли на самоокупність та отримували якісь кошти. З державного бюджету необхідно було вкласти якісь кошти у придбання медичного обладнання. Перекваліфікацію частини медичного персоналу цього не відбулось. Вийшло, як вийшло. 1 квітня вони уклали договір із Національною службою здоров'я України та пішли на фінансування за прямим договором. Минаючі управління звітують та отримують гроші на те, що укладено. У них стаціонарна допомога, амбулаторна допомога тощо. На даний час шукають меценатів та спонсорів, які допоможуть придбати обладнання, що дозволить у грудні 2020 року підписати договори на надання ще 2 пакетів послуг, говорить Олена Кузьміна. А в ситуації з харчуванням та недостатком грошей на медикаменти чекають додаткового фінансування від Міністерства охорони здоров'я. Як тільки ця форма МОЗівська. Щойно вийде МОЗівська форма, і ми зможемо її заповнити і підписати на нашому рівні, я гадаю, що ми отримаємо фінансування. Не лише наш лікувальний заклад чекає цього додаткового пакету. В такому становищі, як ми, залишаються понад 20 госпіталів по Україні.
На сьогодні фінансування госпіталю складає 1 мільйон 400 тисяч від Національної служби здоров'я України та 400 тисяч від обласної ради на послуги. При тому, що фонд заробітної плати складає понад 2 мільйони гривень на місяць, розповіла головна лікарка госпіталю Олена Кузьміна. Втім, поки жодного працівника не звільнилось, говорить психологиня Марія Курносенко. Мабуть, є щось таке внутрішні якісь мотиви, помимо заробітної платні. Мабуть, все ж таки кожен із нас не просто лікар, не просто психолог, не просто санітарка, а, мабуть, все ж таки ми бачимо, що ми потрібні, тому ми тут. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв.